Дякуємо за цю прекрасну компанію, Боже, за всю їжу, за всіх, хто приймав участь в її приготуванні, Боже, благослови нас усіх. І в цьому році, в старому і в новому, в ім'я Ісуса. І благодарні за те, що дуже добре, що до нас відносяться так само ставлять. І хочу, що дійсно, що в моєму житті так само продовжалося. Круто. Да. Ритуальна свіча. Пан президент. О, як сказати. Шановні громадяни України, цей рік був для мене дуже трохи і веселий, і сумний, і тяжолий. Багато чого нового я побачив і пережив. І треба було деколи і себе, і казати, що треба його робити, бо тому що ніхто його робити за мене не буде. Треба було і робити. О, навіть не знаю. Що я тут живу, це перше. Друге, те, що я маю дуже багато нових друзів, які сюди приїхали, і багато нових людей, з якими я почав спілкуватися, це дуже для мене плюс великий. А третє, те, що в мене почали вірити другі люди, які для мене взагалі стали новою сім'єю. Це дуже класно. А в 2017 році я бажаю собі і всім нам, щоб ми більше допомагали друг другу, розуміли, пробачали. Щоб ми більше дивилися не на те, що ми робимо погане. За що дякую, що бажаєш? Дякую Господу Богу за те, що я мав змогу приїхати до вас, побачити багато друзів нових. Мав змогу святкувати Новий рік тут. Дякую Господу за те, що я взагалі є на цьому світі. Да, це круто. У 2017 році я хотів би, щоб люди мінялися в кращу сторону. Щоб всі підтримували вашу організацію. За що дякуєш Богу в 16-му році і що бажаєш собі на 17-му? Іди сюди до мене. Іди до мене. Ще за що? За те, що в мене є своя комната. Це круто ще. За дом. Ще. За те, що я узнав, що в комп'ютері можна Майнкрафт грати. А в 17-му році що ти собі побажаєш? Що ти собі бажаєш на 17-й рік? Крутий подарунок. А кроме? Так. Що ти ще собі на 17-й рік бажаєш? Віриш в Бога. Віриш в Бога. Це клас. Дякую Господи, що... Я і в школу перейшов, з моїми друзями познайомився. Господи, дякую за те, що ми сюди приїхали, а не в школі залишилися. За друзів познайомився з такими. І
зберегти 2017 рік, що було все класно, що на Україні стало мер був, і що все було хорошо. Клас. Все одно було дуже чудово. Також дякую за, ну, за цю велику сім'ю, яка тут є. А у 2017 році я хочу, щоб, ну, в Україні дійсно настав мир. Із червоним деревом це для мене було, може, я сама собі доказала, що я мать, що можу. Те, що я поїхала в Київ, випала така можливість, що я потрапила в таку чудову сім'ю на Новий рік. Там, де мені дуже подобається сім'я, взагалі чудова. На 2017 рік я бажаю, щоб було все добре, щоб, ну, щоб краще був 2017 рік, ніж 2016. Угу. Кажи дякую. Дякую. Скажи нам що-небудь, Софа, скажи що-небудь. Скажи. Дякую папі, мамі. Кажи. Що вони в мене є. Говори. Ми ж мой маленький. Скажи, що ти хочеш на в следующем году себе? Які твої мечти? Ти хоче. Молодець. А що ти хочеш, щоб тобі купили? Бабушка Леся. Кого? Бабушка кукла. Куклу? Большую куклу. А ще що? Суслика? Я хочу подякувати Богу за 2016 рік, тому що дійсно я більше побачила світ, більше дізналася чогось нового, знайшла нових друзів. А також хотіла, щоб у 2017 році, ну, щоб все було класно, лучше провести, ніж старі віки. Я дякую Господу за те, що ми знайшли нову сім'ю, і те, що ми з ними познайомилися, дуже сильно подружилися, навіть полюбили. Дякую за те, що ми для нас багато чого зробили, і вже для нас багато що робити. Ми їм за них дуже сильно дякуємо за те, що ми змогли з ними всіма подружитися сильно. Дякую Господу тобі за те, що ми. За те, що ми тут маємо кришу над головою, Господи, ми дякуємо за те, що ми тут всі зібралися, за всіх цих людей, Господи, дякую тобі. Благослови навіть тих дітей, хто по інтернатах, Господи, благослови їх, щоб вони так само хорошо відмітили цей рік, Господи. І хочу на той рік, щоб всі були здорові і всі з сім'ями празднували Новий рік. Клас. Клас. Спасибо. Спасибо. Ми потім в следующем году будемо дивитися. Давай. Я вдячна Богу за те, що я могла вийти, ну, за те, що я можу знаходитися в цьому, в цій великій дружній власні родині, за що він мені допоміг відписати контроль за перший семестр в училищі, за друзів своїх, яких я маю, за підтримку, яку мені кожен день дають, які поради бувають, вдячна, ну, за все, що він мені в цьому році він мені дарував. Також в наступному 2016 році я хочу, да, щоб справді в нашій країні був мир. І всього-всього найкращого. За Київ, який ми поїхали, що ми там чогось нового дізналися. Я дякую за цю організацію, яку я попав. І що вони хорошо ставляться до нас. І я дякую, що вони мені допомагають. І я ще хочу в новому році побажати, щоб
усі хорошо праздновали Новий рік і щоб не забували один одного. За те, що в цьому новому році у нас багато чого такого нового відбулося, за те, що Бог збільшив наші серця ще на 8 плюс більше людей. І реально, дякую Богу за кожного, хто живе з нами в цій чудовій великій родині, як уже було сказано. І хочу побажати собі на Новий рік, щоб реально мати мир в серці і знати чого Бог від мене хоче. І знати, що робити, щоб кожному з нас, хто тут живе, щоб кожен з нас війшов в повноту призвання від Бога. І в повноту щастя в житті своєму.